На продовження інформаційного вечора у нас актуальне інтерв'ю. Гості нашої студії сьогодні представник Асоціації молодіжних центрів України Владислав Мельничук та представник громадської організації «Спільнота активної молоді САМ» Вірослав Тюп'як. Будемо говорити про ініціативу звернення до уряду та профільних міністерств із проханням спростити процедуру вступу до українських вищих навчальних закладів для студентів із Білорусі. Доброго вечора нашим гостям. Розповідайте докладніше про вашу ініціативу. Доброго вечора. Власне, останні 3 місяці в Білорусі тривають протести внаслідок того, що відбулися вибори президента, і вони були сфальсифіковані, і після цього, власне, суспільство Білорусі не визнає Лукашенка як легітимного президента, і на основі цього тривають протести для того, аби відбулися перевибори. І протягом цього всього часу ми можемо бачити про те, що відбуваються репресії, утиски взагалі самих активістів і всіх, хто долучається до мітингів, і в першу чергу це молодь, тому що разом з тим, як почався навчальний процес, вони беруть участь в протестах і відповідно їх утискають максимально, намагаються утиснути і впливати на них за рахунок навчального процесу саме університетів, адміністрації університетів. І власне на минулому тижні Лукашенко оголосив про те, що всіх студентів, які беруть участь в протестах, вони мають бути відраховані. Тобто, і, власне, після цього почалась величезна хвиля відрахувань. Відрахування були до цього, але зараз максимально це почалось. І разом з тим, як відбувається призив, тобто, коли студенту оголошують про те, що він відрахований, його викликають в ректорат, йому дають документи і одразу дають повістку про те, що він йде в військкомат. А військкомат безпосередньо в Білорусі, на жаль, це не та армія, як у нас, яка захищає державу, так, а безпосередньо по факту такий інститут перевиховання активістів, особливо, ну, тобто дуже багато активістів, які розповідають, що саме армія ламає, і в принципі дуже багато кого відкривають кримінальні справи на активістів. Тобто, от на цьому тижні позавчора 2 студентів просто прийшли додому з обшуками і забрали по 2 кримінальним справам, саме пов'язані з їхньою діяльністю в протестах. Це ви знаєте із преси, чи у вас є особисті спілкування? Це особисте спілкування. Ми ведемо комунікацію зі студентством з Білорусі. І, власне, на основі цього ми і створили таку коаліцію громадських організацій, молодіжних організацій, які займаються саме молодіжною політикою, і звернулися до Міністерства освіти і науки і Міністерства зовнішніх справ для того, аби розробити алгоритм і щодо того, аби як приймати студентство до вищих навчальних закладів в Україні. Тобто, аби як вони могли відновлюватися на навчання тут в Україні і як вони можуть вступати. Білоруських студентів саме. Я б хотів ще додати, що проблема не лише в тому, що їх відраховують з їх університетів, а також, що за участь в організації протестів на них відкривають кримінальні справи. Тобто для них справді постає дуже важливим питанням, що треба їм іммігрувати для того, щоб не стати політрепресованими. І тут такий нюанс, що їм дуже важко при нинішній системі посеред навчального року вступити в університет. Щоб зробити це при нинішніх нормативних актах, їм треба чекати наступного року. А так вони не можуть залишитись більше 90 днів, їм потрібно отримувати статус біженця, що також дуже складно, тому що з зрозумілих причин цьому не сприяє Білорусь. Тому ми хочемо, щоб від Міністерства освіти і науки був розроблений алгоритм, за яким зможуть студенти легше вступати посеред навчального року. І тут декілька дискусійних питань. Ми спочатку думали, можливо, про виділення бюджетних місць для білоруських студентів, але це складне питання, тому що... Вже зробили набір, вже навчаються студенти. Де їх знайти, ті бюджетні місця? Ну, і питання в тому, що... Справді дуже багато бюджетних місць є, тому що попередні курси відраховуються, і бюджетні місця за держзамовлення... Ну, ті, які звільняються. Ну, я не думаю, що їх дуже багато. Ні, насправді, там подекуди доходить до 10%, і подекуди ж, наприклад, технічні спеціальності, вони не закриті бюджетні місця до кінця. Тобто, наприклад, у нас в місті так само, якщо взяти, дуже багато технічних спеціальностей просто не закриті. Тобто, то насправді бюджетні місця є, якщо їх пошукати, тобто можна знайти. А співпадають за фахом ті студенти, які тут якраз тут є проблема, тому що так чи інакше спеціальності схожі, але проблема в тому, що так чи інакше відрізняється. Тобто, до прикладу, можна взяти 2014 рік, коли з Луганська, Донецька і Криму були, коли почалася війна, саме були окуповані ці території Росією. Після цього був розроблений алгоритм і спрощений
розвалений щодо процес щодо того, як студенти з цих окупованих територій можуть перевестися до підконтрольної Україні території і вищі навчальні заклади. І власне однакові спеціальності, тобто в одній державі однакові спеціальності, але курси різні. Але там різні, вони проводили за рахунок системи ІТС, але при цьому є проблема в тому, що різні курси, відповідно, вони втрачали там 1-2 роки навчання за попереднім. Ну, якщо, наприклад, він там був на 4-му курсі, наприклад, в Криму, то він переводиться тут на 2-й курс або на 3-й. Тобто, але при цьому все одно людина не втрачає і не вступає з нуля. Тобто, це все одно, хоча б, ну, там економія часу власного життєвого. А з Білорусією велика різниця? Тобто, знаєте, різниця ви? Так само є, і так, тут потрібно розробити цей алгоритм, як це правильно зробити. Тобто, є схожий кейс, це Польща або країна Прибалтики, де вони в 10-му році, коли так само 10 років тому були вибори президента, був великі протести білорусів щодо того, аби не визнати ці вибори, тому що, ну, справді дуже багато фальсифікацій йдуть, і що тоді, і що зараз, то після цього Польща разом з країнами Прибалтики визнали такий, ну, процес, що всі активісти, які зазнають утисків, вони можуть приїхати до Польщі і вступити до вищих навчальних закладів. Це має уряд, так? До кого ви звертаєтесь? Ми в першу чергу до уряду. Тобто, в першу чергу це уряд для того, щоб це має бути прийнята якась урядова програма. Так, це має бути урядова програма і розроблений взагалі алгоритм. Тобто, якщо до цього, в принципі, це можливо. Тобто, якщо знову ж таки, якщо ми беремо, є два варіанти. Наприклад, перший варіант це визнання статусу біженця, але знову ж таки, в статусі біженця не прописано, як може біженець вступати до вищих навчальних закладів. Тобто, от якщо білорус приїжджає і каже про те, що на нього утиски, він може отримати політ біженство. Держава, в свою чергу, надає там правову допомогу, соціальну допомогу і так далі. Тобто вона підтримує, там житло надає, але при цьому не прописаний саме статус вищих навчальних, як вступати до вищих навчальних закладів. Тобто, відповідно, є от цей варіант. Тобто, якби держава, уряд саме визначив, яким чином для біженців можуть вони вступати до вищих навчальних закладів. Або другий варіант це безпосередньо розробити алгоритм, тобто не обов'язково молодий білорус отримати статус біженця, він може просто приїхати і вступити до вищого навчального закладу тут. Тобто, знову ж таки, це такий варіант є. Заново вступити? Ви як? Зараз нема вступної кампанії. Треба якусь там академічну різницю здавати, так? Так, здавати академічну різницю, відновлюватись. Тобто, знову ж таки, коли почалась війна, це був березень, почалась окупація в березні Криму, а активні бойові дії почались на сході квітень 14-го року, то тоді це посеред навчального року було семестру. І, відповідно, все одно люди приводили сюди в Україну, і вони здавали цю академію різницю і здавали вже спокійно, далі продовжували навчання. Так. Тобто разом з новими однокурсниками тут. І, відповідно, на основі цього, цих кейсів, ідея в тому, аби розробити зараз, створити робочу групу. Тобто зараз ми маємо надію, що буде створена робоча група при МОН, яка буде безпосередньо розробляти цей процес. Так, я хотів би сказати, що все ж таки ми, українці, як держава, суспільство пройшло цей шлях боротьби з диктатурою, і ми поділяємо ці цінності демократичні, за які зараз борються активісти в Білорусі, і відповідно ми повинні підставити їм плече, проявити свою солідарність. І під цією спільною заявою об'єдналися 22 громадські організації молодіжні. Якщо ви є представником громадської організації, то ви також можете долучитись до нашої кампанії, долучатись до робочих груп, щоб розробляти ці інструменти, якими ми можемо допомогти молоді Білорусі. Чи є якісь дані у вас, цифри, скільки людей вже переїхали сюди, молодих людей, студентів, студентського віку? Щодня їдуть. Так, скільки їх вже? Їх там десятки, сотні? Розумієте, по-перше, кордони закриті, тобто там же Лукашенко не випускають. Так. Тобто тут дуже складний процес сам виліту. Тобто, якщо, наприклад, ми тиждень тому ходили так само на прес-конференцію, тобто наша мета, крім того, що розробити, ми інформаційно повідомляємо про те, що білоруси потребують допомоги, тому що потрібно бути небайдужим до цієї ситуації і допомагати хоч якось білорусам. Тобто або допомогти знайти їм житло, або просто допомогти якось матеріально, або, наприклад, розробити нормативну правову базу, або просто морально підтримати їх в їхній боротьбі за демократичні цінності. І відповідно, ми спілкувалися з головою Асоціації студентів Білорусі, і там, по-перше, величезна статистика зараз відрахувань, по-друге, величезна статистика відкривань кримінальних справ. Скільки відраховують? Там 10-20%? На минулому тижні це було близько 200 з гаком людей відрахували. Тобто за тиждень. З одного вузу чи з це з різних вузів, тобто це Мінськ, інші міста, тобто це близько 200 людей по країні. Так. І знову ж таки, розумієте, це дуже складно порахувати, як це відраховується, тому що знову ж таки, не кожен звертається і каже, що мене відрахували, тому що боїться. По-друге,
є, тобто сюди не йде в статистику, не завжди йде в статистику інформація про те, що, наприклад, на мітингу забрали хлопця там або дівчину в СІЗО. 15 діб відсидів, ну, і вийшов. Довідку йому дали, що він в СІЗО відсидів. Він приходить до вищого навчального закладу, каже, ну, а у нього за всі ці дні були енки. Тобто так, це два тижні. Два тижні – це пропуск, в Україні. Так само це і привід для відрахування. Він показує довідку для того, щоб закрити ці енки, а йому кажуть, ну, це не актуально, тому що, ну, СІЗО це не проходить. Ну, ніхто не піде на зустріч. Тобто, відповідно, ми не можемо сказати повністю всю картину, але це насправді величезний масив, тобто, і це максимальний тиск саме на протестуючих, тобто, щоб залякувати, щоб не виходити і так далі. Тобто, те, що ми бачимо, тобто, вбивство, прямо під час протестів, вбивство в СІЗО, побиття в СІЗО і побиття прямо на вулицях, де їх ухоплюють, це ж не просто так, це не просто там, як скажені собаки, вони, це безпосередньо тактика і стратегія залякування активістів, що вони боялися виходити і протестувати, тому що батько сказав, що, ну, батько – це наш президент. Тобто, і відповідно на основі цього, не в першу чергу їх потрібно підтримувати так чи інакше. І ось що ти, ну, тобто, ми нещодавно так само на цьому тижні приїхав в Білорус. Ми намагалися дознайти житло, знайшли житло для того, щоб він міг тут жити, тому що знову ж таки, нема, коли вони сюди приїжджають, немає де жити, немає за що як жити і так далі. І в першу чергу сама складнощі виліту сюди, ну, приїзду сюди, тому що кордони закриті, є варіант виїхати до Росії, це легше значно із Росії вже сюди. Або іноді можливо пощастити, от, наприклад, Дар'я Рублєвська, це яка очолює асоціацію студентів Білорусі, вона літаком летіла до України. Тобто пощастило, що її просто випустили. При тому, що на неї було відкрито вже дві кримінальні справи саме за активізм. Так, ситуація зрозуміла. Чи є вже якийсь відгук від наших органів, від Міністерства освіти, від, я не знаю, там, Кабміну, куди ви зверталися? Ну, є комунікація безпосередньо з МОН. Тобто, будуть іти на зустріч? Вони отримали лист, комунікація є про те, що хто відповідальний, мають дати відповідь до 2 грудня нам. Тобто ми от маємо надію, що зараз зав'яжеться максимальна комунікація, тому що інакше, ну, іншого вибору немає. Так. Яка допомога вам потрібна зараз, окрім, ви кажете, приєднуйтесь там, да, хто почує? Якась потрібна допомога вам з чим, можливо, від ваших колег? В першу чергу інформаційна допомога, від, якщо ви член громадської організації. А якщо ви член студентського самоврядування або член адміністрації в якомусь університеті, ви можете ініціювати звернення від вашого університету для того, до Міністерства освіти про те, що ви готові сприяти, тому щоб... Це щоб достукатись швидше, так? Так, полегшити процес прийняття. І також у нас в Києві і у Львові є волонтерські центри, які допомагають білорусам, тому що їм зараз дуже складно навіть отримати статус біженця і легально знаходитись. Є волонтерські центри в Києві, в Білорусі, ви можете надсилати їм матеріальну допомогу і для того, щоб якось підтримати переселенців. Ну, як вас розшукати, можливо, там у соціальних мережах якась сторінка, там, якщо хтось захоче? Ну, в Фейсбуці це спільнота активної молоді сам, це в першу чергу, де можна отримати цю інформацію. Безпосередньо так само нам надає допомогу в методологічну і організаційну допомогу. Це правозахисна група «Січ» і «Форпост», тобто так само у них можна знайти інформацію, як можна допомогти. І от, власне, з нами комунікувати в Фейсбуці, Телеграм, Інстаграм. Це спільнота активної молоді сам, безпосередньо ми займаємось координацією цих всіх дій. Так, зрозуміло. На сьогодні будемо завершувати, що нехай справа зрушить з мертвої точки і допомога дійсно потрібна. Дякую вам. Дякую за візит. І ще раз дякую нашим гостям за спілкування. У студії були представник Асоціації молодіжних центрів України Владислав Мельничук та представник громадської організації «Спільнота активної молоді САМ» Вірослав Цюп'як. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.